Отже, тут у нас 900 грамів борошна плюс 270 грамів горіхового борошна. Я взяла цього разу кокосове, в мене було, якраз його треба було кудись впіхнути, це воно в мене сюди пішло. І тут у нас 1,5 чайних ложки соди. Все це ми разом вінчиком змішуємо. Є. Додаємо сюди відразу 670 грамів цукру. Ну, це вже збільшена порція, тобто такі хороша порція всього. Додали. Потім 370 грамів борошкового масла. Ну, це я вчора таке купила, буде таке. Якось раніше. Воно в мене було занадто теплим. Я його поставила трохи в холодильник, бачите, зараз воно не тверде, не м'яке, таке середнє. Тобто в його К-образна насадка буде легко вимішати, він от потягне. Якщо у вас ручний міксер, то краще тоді трохи м'якше брати масло. Але я, ну, якби, якщо у вас є кінвут, то краще зробити так. Чим у вас буде холодніше масло, тим буде більш пісочна ця основа. З розставшим маслом вже вона буде не така крихка. Так. Отже, це все ми туди зараз чпокуємо. Бачите, я просто все докупи кладу. Так. Потім сюди я додаю 1,5 столових ложки сметани. Ой, забула. Так. Давно стояла сметана, вона хорошо піде в тісто. Так, і жовтки 12 штук. Все, оце все свинство я тепер прибираю, а це ставлю до міксеру. Будемо його вимішувати. Отже, ось я беру таку от К-образну насадку. Слідкуємо завжди в кінводах, щоб не викручувалася ця гаєчка. Так. І добре все вимішуємо до однорідності. Слідкуємо, щоб якщо у вас підігрів, щоб ненароком не був включений підігрів. У мене колись було таке, що масло закипіло. І вершки якось закипіли, як збивало. Думаю, чого вони не збиваються? А там на 100 градусів температура виставлена. Зараз нам просто потрібно все докупи добре об'єднати. Бачите, так що воно потроху збирається вже в ком. Слідкуємо, щоб у нас не важко було його вимішувати міксер. Як тільки міксер починає прямо так сильно кряхтіти, виключаємо, далі домішуємо вручну. Просто зараз там без участі наших рук тісто вимішується в більш холодному середовищі. Це для нього краще воно буде, не перегріється від рук там. Так, ось на цьому я хочу зупинитися, щоб воно вже в мене не міксер, щоб не скрипів так. І далі вимішуватиму вручну. Отже, ось в такому стані, поки крихкому у мене це тісто, я його дістаю. І тепер це все добро я отак от руками склею просто докупи. Воно збирається, ну, практично саме, важко його просто оцією великою кількістю відразу. Тому я так візуально розділю його на частинки і кожну окремо так зберу у купу. Все. Тепер ми всі ці кубки збираємо кожну в окремий пакетик і в пакетику прямо приплюскуємо.
все. Далі ми кладемо ці заготовочки наші до холодильнику на пару годин і потім працюємо з ними далі. Привіт, дівчатка, приєднуйтеся, поки зараз я сполосну руки. Бачите, який має сьогодні кітель? У мене в такому ще не бачила. Така спека на дворі, що я ні за які гроші його просто зараз не хочу одягати. Буду в футболці. Така красива. Привіт, привіт. Так, зараз трохи. Трохи додаєтеся, додавайтеся. Зараз я напишу тему, що ми сьогодні робимо. Ми так, печемо. Печемо торт цифру. І спілкуємося. Так. Все. Закріпляю коментар. Боже, не бачила, що мене так стирчить волосся. Так, дівчата, тісто я вже приготувала. Я його готувала вперше, бо я в основному готую сабле на там майже чистому гріховому борошні, але в мене його не було стільки. Я взагалі планувала, у мене, хто не знає, тата, він же був мобілізований, він служив, і ось йому виповнилося, коли це 2 числа, це було позавчора, йому виповнилося 60 років, його демобілізували, він уже повернувся додому вчора, і нарешті ми завтра всі зберемося з сім'єю, і я ж думаю, зроблю такий торт. Величезний, думаю, зроблю торт, але не дуже я себе добре почувала, і з малим треба було там поробити багато справ, і тому я вирішила, що так як у мене моя сім'я не сильна, в принципі, вони, їх уже нічим не здивуєш, ну всі це розуміють, і, власне, якщо буде смачно, якщо дітям буде там наколупати якихось вкусняшек, то торт цифра також дуже добре підійде для цього варіанту. Я зроблю цифру 60, я задекорую його там всякими вкусняшками, я там накупила снікерсів, різних батончиків, всього-всього наріжу, бо в мене 2 малих спиногризів, які оце якраз такі штучки тільки і їстимуть, можливо, з торту. Вони не люблять ягід, щоб там всередині нічого не було, діти малі. Хочеться, щоб вони з'їли торт, і відповідно буде всередині там трошки солоної карамелі, і все буде. Ну, якби я оце такі торти в основному і роблю, що там якийсь для них красивий декор. Для дітей ось буде ще красивий торт у Левчика нашого, скоро буде день народження, туди черепашку ніндзя вже я постараюсь зробити. А на завтра, так як у нас сімейка, як у Амелька, буде великий торт цифра, він буде смачний і він буде апетитно виглядати. Рада всім, дякую, що приєднуєтеся. Дуже скучила я насправді, дуже давно не виходила в прямі ефіри. Ще раз вибачаюся, мені в кітелі жарко, чесно. Тому сьогодні я в футболці, бо на дворі спека просто невмируща. У мене в будинку ще хоч трохи прохолодніше. Але ж, ну, якби, тут у мене кондиціонер, на жаль, нікуди почепити. Та й таке. Сьогодні ми готуємо торт цифру. Хто приєднався пізніше? Так, я перевірю. Підставлю ще сюди стіл. Тісто я замісила завчасно, я зняла це на відео, і я його виставлю, можливо, я подивлюся, яким чином потім це відео в мене збережеться на телефоні чи ні, чи воно піде як окреме оце велике відео в Reels, там де воно зберігається, і можна буде, ну тоді я просто окремо виставлю відео приготування тіста, і окремо буде у нас, власне, вся наша зараз робота. Я зараз відразу включаю духовку на верх-низ конвекцію на 180 градусів, щоб вона в мене нагрівалася. У мене є ось такі на кожен коржик окремо, я приготувала заготовочки тіста,
воно, ну, як сабле, так, воно крихке таке, воно збереться докупи, я його розкатаю між двома листами пергаменту, воно буде у нас збиратися докупи, я сподіваюся, під час випічки. Бо в мене має тісто, яке я зазвичай роблю, я роблю за Лізою Глінською, за її книжкою сабле, і воно виходить завжди просто чудово, але також дуже крихке. Ці коржі я покуштувала вже, це коржики за рецептом Тані Утєхіної, подружки моєї. І, власне, вона вже багато разів робила, я в неї куштувала, і це було дійсно смачно. Це в неї називається в рецептах, якщо зайти до Тата Торт рецепти, я вам обов'язково дам посилання потім на її сторіночку, то вона це назвала не сабле. Тобто воно сабле, власне, має якесь відношення, але не так багато. Звичайно, смачна пісочка. Але, ну, це дійсно смачно і значно менше по собівартості виходить, і, ну, якби, зачем платить більше. У мене, ну, я ж кажу, я збиралася взагалі робити торт у формі хати, на якій там сидять журавлі, там поприлітали. Ну, не все так сталося, як гадалося. Буде у нас торт-цифра. Зараз ми з вами зробимо, приготуємо для торта цифри заготовочки, саме циферки ці. Я візьму альбомні листочки. Я дуже рідко роблю такого типу торти, тому в мене немає готових лекал, немає нічого. Все будемо з вами робити протягом нашого ефіру. Так. Такого розміру великого в мене немає також підложки, тому я взяла оцю свою фанеру, на яку я зазвичай ставлю скульптурні торти. Ну, так як я ж їду до родичів, я її потім заберу. То я вже на неї і покладу там цей торт. Для того, щоб зачухати краї, зараз я візьму таку наждачку. У мене фанерка ця, після того, як приїхала із епіцентру, у Reels у мене є відео, як я замовляю взагалі оці всі фанери. Там можете подивитися. І вони приходять з такими от, не знаю, зараз на відео видно, ні, зазубринками, коротше, по краям, бо їх рве пилка. І через це їх треба, ну, до того, як ми виставимо торти, оце все отак трошечки зашліфувати цю підставку. Дівчатка мої, які зі скульптурних тортів, знають цей процес. Не довгий, але дуже необхідний. Бо якщо в роботі у вас випадково застряне в пальці оця ось деревяшка, то буде сильно приємно. Так. Ось. Я люблю, що в мене є завжди вдома ці фанерки. Через те, що, ну, якби, завжди такого розміру їх не вистачає підложок, і вони мало в кого є такого розміру підложки. Це у мене, ну, зараз я виміряю, не знаю, у мене тут лінійка є, немає, там вона, мабуть, здається, це 45 на 45 квадратик. І, відповідно, я на нього покладу зараз своїх цих два альбомних листочка. Трошки нижче. Так. І ось тут ми їх розмістимо, так, щоб вони гарно виглядали. Так, по ширині ми бачимо, що вони досить великуваті виходять, тобто десь ось так от. Я їх, ну, такі високі цифри. Зараз я покажу, як дуже просто зробити лекала на ці циферки. І ось ми маємо, власне, якби нам треба було ще менше, ми б там ще загнули, да, і в нас би була ця цифра менша. Ви просто дивитеся по вашим коробкам, які ви будете ставити, по підложці, там, яку там вам потрібно. І далі. У нас для того, щоб цифри виглядали гармонійно, потрібно, щоб у них приблизно однакова була загальна форма, висота, ширина, щоб у них була ідентична, це обов'язково. І нам потрібно, щоб вони були, мали схожу художню конструкцію, так як у нас вони все-таки будуть де-не-де, там якісь там красоти в них будуть. Але тут нам дуже пощастило, що одна із цифр нолік. Тобто ми зараз спершу робимо
красивий нолик. Нуль – це взагалі дуже одна з найпростіших цифр, це такий овальчик. Нам його зовсім, я заокруглила всі сторони. І тут зараз по центру зроблю таку довільну діромашку, її сильно не промальовуючи. Ось, бачите, отак от я трошки піднамалювала її. Так, і тепер я буду сподіватися, що маю тут є ножниці. Ножниць немає, але є такий різачок. Я виріжу просто цього нолика з паперу. Так. Рецептуру на ці... на тісто. Я обов'язково вам дам в тому відео, яке я виставлю з тістом. То там воно буде. Це дуже смачний і простий торт. Їх можуть робити і початківці, не кондитери, не потрібні ніякі там особливі інгредієнти, інструменти, нічого такого для них не потрібно. Та якби у вас не було такої підложки, як у мене, то ви взяли б просто звичайну, звичайний піднос або ну, підложки, в принципі, зараз і не проблема купити. Та якщо ви не кондитер, якщо сюди до нас завітали мої клієнти, то для вас цей торт також доступний в роботі. Дивіться, я складаю вздовж для того, щоб звірити, де у мене є нерівності. Щоб у мене був симетричний, була симетрична ця цифра. І прорізаю там, де потрібно. Зрізаю зайве от з одного боку. Так, що ж воно? Я візьму зараз інший різак, бо це ще ступив. От, дивіться. Одну сторону нам важливо зараз зробити рівненько, і потім ми знову складаємо це все. Боже, що ти не триваєшся? Так, відкриваємо, дивимось. Красивенько, да? Так, низ красиво. Отже, що ми тепер робимо? Ми ще раз складаємо. І звіряємо тепер з іншими двома сторонами. Та робимо їх всі симетричними. Можна було, в принципі, тільки одну сторону якусь таким чином обрізати, а потім уже ці навіть залишати квадратними. Ось так. Я часом просто від руки малюю ці цифри, але ж хочеться, щоб вона була трохи гарна. Так, і тепер по центру так само в складеному варіанті вирізаємо дірочку. І в нас вийде ідеально рівний нолик. Ось такий. Так, і тепер ми робимо із нолика щісточку. Ми спершу обведемо це все ручкою, якщо я її брала. Може, не брала. Та ні, я ж малювала чимось. Дуже рідко я роблю насправді такі цифри, але не через те, що я їх не хочу. Останнім часом уже й мода на них прийшла. Якась все рідше вже про них згадують. Але як варіант для термінового торту, якщо там потрібно зробити таке, що швиденько і смачненько, то це дуже хороший варіант. Вони виходять не такі важкі, як звичайні торти, і водночас об'ємні, і виглядають дуже смачно. Так, дивіться, я що зробила? Ось тут я виділила відразу, де в мене верх буде цієї моєї щісточки, і по нижньому краю зараз я зроблю діромашку. Ось так. Є. І тут є. Ось бачите?
бачите, у нас вийшла шістечка у тому ж стилі, що у нас і нолик. Тобто вони будуть між собою схожі. Все, вирізаю і цю цифру, і почнемо розкатувати коржики. Тісто на сабле бажано класти до холодильнику. Але в мене воно вийшло досить тугеньке, бо я замішувала з холодного масла. І, чесно кажучи, я побоялася ховати в холодильник через те, що я б тоді зовсім не розкатала його. Дуже воно вийшло таке тугеньке. І не тугеньке, а сухе воно вийшло, мало вологи. Вже зараз будемо дивитися, як воно буде себе показувати в розкатці. Я знаю, що воно смачне, ці коржі виходять, але сама їх ще не робила, то якраз з вами тут і проекспериментуємо. Я сьогодні, можливо, ви вже бачили, не бачили, виставила дуже класну штуку. Калькулятор для розрахунку. Подружка. Вибачте, був телефонний дзвінок, перебив весь ефір. Так. Я сьогодні вночі доробила свою табличку по собівартості нарешті. Вже в мене дівчата давно за неї питали. Я схожу робила для студенток великоднього курсу. Дуже вона нам знадобилася якраз. От на ній ми вирахували просто чудово собівартість пасочок. Тоді було дуже цікаво подивитися, порівняти собівартості за різними рецептурами. А сьогодні я доробила більш складну роботу. Там вже розрахунки йдуть дуже складні, залежно від начинок, від напівфабрикатів. Все повністю можна вирахувати, і вартість торту навіть я прораховую через ту таблицю, залежно від декору, який зовні. Чи це голий торт, чи це торт, вкритий вершковим сиром, чи це торт, вкритий ганашем, мастикою, скульптурний торт з каркасом, без каркасу. На кожен торт я зробила свій прорахунок із можливістю там вводити власні коефіцієнти націнки. Тобто, ну, я ж розумію, що у кожному місті, містечку буде своя націнка. Те, що допустимо в Києві, що тут у нас середня ціна зараз іде 700-800 гривень, мінімальна, це та з якої все починається. Мало хто робить торти дешевше насправді зараз тут. А в містах поменше вже будуть ціни значно вищі. Тому якби було б дуже некоректно зробити такий калькулятор з розрахунку тільки на столичних кондитерів. Я там буду робити ще додатково обов'язково відео, в якому буду розказувати, яким чином вираховувати ці всі коефіцієнти, ну не вираховувати, як змінювати ці коефіцієнти, де саме їх змінювати, що там можна класити, що там не можна класити. Але чим круто, що багато хто з нас працює і навіть не знає, що він там насправді заробив. Яка реальна собівартість торту, багато хто не знає. Хтось думає, що вона значно менша, хтось думає, що вона значно більша. В результаті, ну, там в середньому в районі 200-220 гривень за кілограм середня собівартість у нас начинок виходить. Але у нас ще є така річ, як амортизація нашого інвентарю, нам потрібно там поміняти духовку, нам потрібно там новий холодильник, нам потрібно згорівший міксер замінити. На це все потрібні звідки взяти гроші. Вони беруться не з кишені, вони беруться із грошей, які закладаються у вартість торту обов'язково на амортизацію. І обов'язково ваші курси, майстер-класи також мають бути куплені із тих грошей, які ви заробили, а не з того, що там пішли до чоловіка, попросили, він скривився, але дав, але, власне, вас сильно великим заробляльщиком так і не вважає. Завжди така блаженна мать, да, прийшла, ну, захотілася, ну, якби, щаслива жінка, щасливі діти. Але, ну, якби, у всього мають бути свої рамки. І я завжди за те, що на всі курси, на всі майстер-класи я завжди ходила, ніколи не ходила в борг. Ніколи. Ніяких кредиток, ніяких, ну, у чоловіка ніколи на це не просила. Заробила, тоді пішла. Не заробила, значить, я не заробила. Так. Зараз, хвилинку. Але вчитися рахувати також дуже потрібно. Дивіться, дівчатка. Оце ось моя підложка. Я ж на оцю ось голову таку херню не покладу торт. У мене є самоклейка, ця плівка. Вона вже, бідолашка, всихає, але я її
використовую, я закупила до війни. У мене було заплановано майстер-класів на півроку наперед. Графік там був. Якщо ви пам'ятаєте, у мене там було прямо розписано, і туди я їду, і туди я їду. Але в результаті ніде я не їду, а плівка ця вся з лютого лежить. І я її потрошку використовую. Але, звісно, не з такою інтенсивністю, як планувалося. Ще в мене вже трохи її залишилося, але все одно залишилося. Це я вже останню плівочку доклею, поки вона ще клеїться. Так. На жаль, зараз групи збираються дуже важко. Тут якби нічого з цим не зробиш через те, що всі розуміють. І страшно кудись їхати всім, і фінансова можливість така собі. Але я вам скажу, що я знаю, що мої дівчата, я починала з онлайнів, і я не відразу почала працювати з практичними курсами. І в мене було і є дуже багато дівчат, які ніколи не були на практичних курсах, які роблять просто шикарні роботи. Ну, це дійсно головне – працювати. Жоден майстер-клас, навіть якщо це був практичний майстер-клас, вам не дасть нічого, якщо ви приїдете додому і сядете на жопу. Взагалі, ефекту не буде ніякого. Тобто потрібно приїхати і працювати. Якщо я колись ходила там на майстер-клас по квітам, ще там це було, да, 2011-2012 рік, я приїхала, я в той же день почала ліпити квіти, сама там замістила якусь мастику, бігом мене ще не встигла купити, не було за що мені купити там вирубки на квіти, я їх там перегнула із печива, щось це, але я їх сідала і робила, і вони відразу виходили круті. Ой, Боже, ти звідки взялося таке? Якісь муравій. І тут те саме. Я бачу, що в мене дуже багато дівчат після курсів просто рвуть. Вони наскільки круті. Я от вами я пишаюся, я вас люблю. Я кожного разу, як ви мені присилаєте в чаті свої роботи, дівчатки, я вас просто обожнюю. Це наскільки велике щастя бачити, що твоя робота, твої старання не проходять даремно, що воно заходить в голову, воно якби, ну всі розуміють, що заробити ми можемо, а так якби поїхала, провела в курсі, гроші, кажуть, заробила, хоча скільки там заробила, це небагато. Але саме головне, що потім ти бачиш результат цієї роботи. Так само, як вам, якщо ви зробите класний торт і вам ніхто не каже, що він сподобався, то ну, якби відчуваєш себе трохи ущербненько якоюсь такою майстринею, якій навіть дякую, нема кому сказати. Тому, будь ласка, присилайте свої торти, я завжди рада їх бачити і ну, пишаюся просто, коли ви знаходите навіть в цей час собі сили працювати, робити цікаві торти, бо на це, звісно, потрібен ще дуже великий настрій і натхнення. Якого і в мене, я чесно це визнаю, не завжди воно є. Ось, дивіться, бачите, така у нас вийшла підложка. Акуратна, гарненька. Білий колір дуже універсальний. У мене це найбільше було білих і чорних. Чорні в мене плівки розійшлися найпершими. Білі оце ось я іще довикористовую. І зараз ми з вами... О, зараз я ще до того, як почну випікати, замочу трохи желатину. Для чого я це зроблю? Я зовсім, буквально трохи, додам желатинової маси до крему з вершковим сиром, який у нас буде йти всередину, чисто для стабільності, щоб була дуже велика спека. Вам також це, ну, якби, така підказка, якщо на дворі жарко, краще трохи бути, щоб спокійними, зробити крем більш стабільним. Що нас стабілізує крем? Це шоколад, це яйця, це желатин. Тобто щось із цього додавайте, або заварюйте крем, або, ну, але в спеку заварювати крем не варю. Шоколад можна додати, але він і без того солодкий, тому я додаю желатин через те, що желатин у нас не вплине на солодкість крему. Желатину я додам на кілограм буквально там, грамів 7. І ще трохи желатину я додам в... Я заварила карамель, і от в карамельцю я додам також трохи желатину, для того, щоб вона також у мене ніде не підтекла. І все. Це в мене буде тоді... Я тоді буду дуже спокійна, бо вести торт мені довгий. Він хоч і не складний, але всі ж розуміють, його зверху нічим він не буде запакований. Якщо там з краю десь потече щось, то буде це ну, не дуже
симпатично виглядати. Так, желатин. Якщо в мене тут є дівчата, які не кондитери, то у багатьох завжди проблема, бо ви купуєте желатин, і на ньому написано «Розводіть гарячою водою». Краще розводити холодною. Ми його розводимо у пропорції 1 до 6. То зараз я сюди насиплю 15 грамів желатину і налью сюди. Ой, там у мене білки. Я візьму. Ємність. І я сюди налью до 90 грамів холодної води. Так, у мене буде разом, разом, щоб у мене вийшло 90 грамів. Ой, 110. Ну, 1 до 6 виходить, я і розвела. Так, привіт, дівчата, хто приєднався пізніше, щось я не бачу, що закріпилось моє, мій коментар. Видно вам чи не видно, що ми тут взагалі робимо. Так, ну зараз я його знайду. Багато, слухайте, вас тут. Привіт всім. Так, зараз. Десь я. Так, закріпити. О, є, закріпила. Желатин я зараз замочу, щоб він у мене потрошку набухав. Я мала це зробити ще раніше, але я зазвідділася. Люблю говорити. Так, плівку я можу вже прибрати. Зараз я беру пергамент, і між пергаментом будемо розкатувати ці наші коржики. Що ми говорили про все підряд, про собівартість тортів. Це, до речі, не самий бюджетний торт виходить, через те, що у нього в складі горіхове борошно, крем на вершковому силі. Часто дуже сюди я додаю замість салонної карамелі, як сьогодні, чоловік мій більше любить з, як його звуть, з чорносливом. Оце чорнослив і волоський горіх. Це просто ідеальний, найулюбленіший наш торт. Саме оце в такому складі сабле, плюс чіз і плюс оце. І плюс горіхи з чорносливом. Це просто виходить найкраще комбо. Так. Якщо у когось є якісь питання, дівчата, ви пишіть, задавайте. Я все буду паралельно розказувати, бо я, коли щось роблю, я часто можу задуматися. Так. А і про таблицю свою недорозказала. Я її робила, я ж кажу, ну через те, що з вирахуванням собівартості прямо це великі у всіх проблеми, ну дуже великі. Проблемніші проблеми я ще не знаю, бо в основному дівчата всі пекти навчилися, а продавати свої роботи не навчилися, оцінити їх не навчилися. І це дуже-дуже печально, бо насправді робота наша має приносити обов'язково прибуток. Вона може бути, це може бути хобі, але це ніяк не може бути у збиток через те, що одна справа, коли ви зробили торт для сім'ї, тоді, коли самі захотіли, самі стали, зробили той тортик і більше до нього, ну там, ще там на чийсь день народження потім зробили. Але якщо у вас вже йдуть замовлення, якщо ви їх робите не тоді, коли вам зручно, а тоді, коли вам потрібно його зробити, то це вже робота. Якби отак от це все градація проходить. Робота починається тоді, коли закінчується можливість не зробити це. І обов'язково, якщо от ви бачите, що вже у вас пішла робота на замовлення, значить вам потрібно вже починати працювати з цінами. Перший час всі ми працюємо чисто, ну, трохи більше собівартості для того, щоб навчитися. Але обов'язково має все одно йти накопичувальна якась система для того, щоб у вас, щоб ви самі бачили цей результат.
у вигляді фінансів, у вигляді кращих ваших робіт, щоб воно все в сукупності має рости, а не так, що у вас краса тортів виросла, доходи не з'явилися. Ну, якби що має, воно там кучкою якась буде. Ось дивіться, у нас це я буду так стрибати туди-сюди, бо у мене зараз я роблю і те, і те. У саблє є така штука, ну це досить крихке тісто, насправді, поки от ми його розкатуємо. Я його збирала докупи, просто отак от руками в кульочок. Я його розкатую між двома пергаментами, для того, щоб воно у мене не липло до качалки, щоб воно не розсипалося нікуди. Тобто ми беремо два пергаменти і просто між ними розкачуємо. Можете взяти, наприклад, не пергаменти, а титонові коврики, якщо вам так зручніше. Це також може бути. І ще є така штука, що я трохи ризикнула взяти рецептуру, за якою я ще не готувала. Але я сподіваюся, що все вийде. От якось я так подумала, ну саблє та й саблє. Ну, воно і в Африці саблє. Зараз подивимося, що у нас з цього вийде. Про борошно горіхове я говорила чи не говорила. Я сюди поклала кокосове борошно. Тобто у нас ще крихкість додалася тим, що у нас не фундучне, не мигдалеве, а кокосове борошно тут у складі. Чому я так зробила? Бо в мене давно воно валялось. У мене було просто воно вже дуже давно, і кому його пустить, як не своїм родичам, найулюбленішим. Тобто моя сім'я, ну воно буде смачно дуже насправді, але ну так же ж воно завжди є. Коли ми бачимо, що щось вже треба терміново використати, то ми це використовуємо для себе. Може бути, що вони будуть занадто крихкуваті, все може бути, але зато вони будуть смачні. І зате вони будуть використані, а не кликати на себе моль інших жучків у мене в столах. Таким чином у мене вже ця сировина буде в ходу. Так. Ось. Так, от ми зробили. Кладу я зверху цю чисточку і беру. Можна взяти з ножичок, я візьму стек пластмасовий, бо я не мастику завжди ріжу, він такий, з пластиліна, до речі, стек, самий простенький. Але він дуже класно ріже отакі от жирне тісто, молочну мастику, тобто те, що за звичайним залізним ножиком буде тягнутися. А тут я трохи притискаю зверху цією своєю паперовою основою. Збоку ріжу цим ножиком і виходить дуже акуратно. Я, чесно кажучи, не знаю, для чого люди купують. Ну, хіба що у вас кондитерська і великий поток цих тортів цифр, але ну, якби купувати виробку на цифру, ну, можна отаких от наготувати собі заготовок з різними шрифтами, які хочете, будуть у вас цифри. Якби потребу в придбанні цих цифр там виробок, ну я взагалі не розумію. Бо їх недовго вирізати, це, ну я ж кажу, хіба що тільки, якщо йде дійсно хороший поток, якщо ви там їх робите кожен день, і це такий ходовий ваш топ-продукт. У кожного є свої там ходові торти, ті, які у них найчастіше замовляють, і вони бувають дуже різні. От якщо у мене терміновий торт, це може бути якраз терміновий торт там у вигляді якогось динозавра. Що нам, будь ласка, на післязавтра, я така вся в повному захваті роблю цього динозавра на післязавтра. А хтось там на післязавтра не захоче братися за динозавра, йому потрібно душевне налаштування, як мені на щенячого патруля. От я б на післязавтра ще щенячого патруля ніколи б не взяла. Я їх терпіти не можу. Це в мене сама. Я колись клієнтка мені подзвонила, а я стомлена була дуже сильно. І вона каже, нам, каже, торт з цим собачим, чи який він там щенячий патруль. З ліпкою, здається, навіть це було. Тобто всіх собак ще й треба було зліпити. І я щось так, ну, я ж якась стомлена дуже тоді була. Кажу, боже, терпіти не можу цей патруль.
не дивно, що клієнтка від мене втекла, бо ясно, що всі хочуть робити торти у тих кондитерів, які люблять цю тему. Тому вам на майбутнє, мої граблі, ніколи не признавайтеся клієнту, що вам щось не подобається. У мене є дуже хороша подружка, вона ось тільки сьогодні присилала нам, ми сміялися там торт з лебедями, з такими з усіми приколами. Ну, тобто такі торти, які зараз уже ніхто не замовляє, а їх клієнтка замовила, розмалювала, дуже красиво це все. Ну і вона лайкала, там їх хвалила. Я кажу, Боже, ну як у тебе вистачило на це сил, бо ну торт з лебедем, ну це ж якось, ну зовсім, але ні. Ну він причому там, окрім лебедя, ще ну, такий повний крінж. Вона все-таки знайшла в собі сили, там, порадила цьому замовленню. І все в порядку. А не так, як я сказала, фу, собачий патруль. Так, отже, циферка є. Слідкуємо, щоб у нас не було зазубрень по краям. Те, що крихточки десь оці от залишилися, нічого страшного. Головне, щоб у нас рівненька була сама цифра. Так. Все. Перекладаю я зараз цю цифру на противень. Ось так. І ставлю до а, ще подорамашити, що ж треба. Так. Беремо вилку, робимо по всій площі такі дірочки. Мені самі цікаво, що у нас вийде з цим кокосовим борошном. Прямо дуже цікаво. Так, цікаво, що я зараз поруч покладу таку маленьку печеньку. Щоб вона просто спробувати хоча б, що воно вийде. Так, все, ставлю до духовки і можна буде вирізати на вкусниці. Так, дівчата, ми тут, я бачу вкусняшки від Любашки. Ну, по комусь видно, по сладості від Наталі видно, що ви кондитери, колеги. А всі інші, ну, відпишіться, хто у нас тут кондитери, а хто не кондитери. Чи багато тут не кондитерів у нас зібралося, просто щоб розуміти, наскільки мені детально про все розказувати. Бо якщо у нас тут зібрані в основному кондитери, то я розумію, що їм більше цікаво буде говорити про собівартість, про оці от всі штуки. Якщо ви не кондитер, то вам, звісно, цікаві і ці процеси, які я зараз роблю. Просто так, кондитер, бачу, Аня Романюк, привіт. Будемо знайомі. Так, зараз я візьму ще один. Так, я бачу, колеги в нас тут позбиралися поки. То про що далі? Що вам цікаво, дівчата? Ви питаєте? Я вам буду розказувати про все. Бо в мене, я тільки перед ефіром заходила в чат своїх студентів. Дивлюся, там, поки я тут бігала з сином, поки я займалася, прибирала на кухні, там понаписували питань. Кажу, всі заходьте, питайте на прямому ефірі. В мене, кажу, немає часу зараз. Ну, я не писала за те, що немає часу, але його, правда, не було. То, думаю, якраз тут всім все і порозказую. Але щось вони або сидять мовчки, або соромляться щось спитати, бо там я бачила, що щось там цікавилося технологією. Так, кондитери і любителі. Чим прикольний цей торт? Він прикольний тим, що ми його випікаємо, охолоджуємо і відразу перемазуємо. Нам не потрібно вистоювати, от якщо б випекли бісквіт, ті, які любителі, хоча й деякі не любителі, цим грішать, коли почать бісквіти і відразу їх перемазують. У нас вони обов'язково мають охолонути і ще трохи постояти. А пісочки цього не потрібно. Тобто ці всі саблі, все, що пісочне тісто, воно у нас відразу готове до застосування. Тобто ми напекли, охолодили і чпокнули туди крем. Крем на вершковому сирі взагалі він дуже універсальний. Кондитери це знають і через це цим користуються. І практично, якщо пройти по інстаграму, то зараз буде 80% кондитерів з тортиками, у яких повністю декор і начинка все з чізом.
Я декорчі там не дуже люблю. У мене це йде в основному на зимовий час, коли прохолодніше, бо я люблю більш ніжні начинки, а вони з чізом зверху не дуже хочуть товаришувати. І плюс ще, ну якби, я люблю, щоб уже торт 100% у мене виглядав там ідеально рівно, щоб він не переживав, як, щоб я не переживала, точніше, як він переживе доставку при спеці. Бо, наприклад, якщо я везу навіть торти без... без мастики, які чорті куди в таку жару, в ганаші, без мастики, тобто, ну там мастики немає, тільки виключно ганаш, там буває велюр ще зверху, вони доїжджають ідеально. А навіть у мене недавно таксист, я писала в якійсь із кондитерських груп, я показувала фотку, він впустив цей торт, балбес. Він взагалі, я не знаю, чого туди поліз за тим тортом, бо я його сама поставила в багажник, і там на місці клієнтка мала прийти і дістати його з багажнику. А цей чухча взяв і його, не терпілось йому щось, і він його за ручку висмикнув, ну відповідна ручка під тортом 3,5 кілограма обірвалася, і торт впав. Торт впав, але в нього, ну, там збоку декілька таких невеличких тріщин, які клієнтка, ну, спокійно там, він так впав, що в нього похилився весь декор на проволоках зверху, тобто все отак ось якась накась стала, сильно видно, що впав. Але все було поправімо, тобто вона там трошечки буквально затулила оці невеликі тріщини, ну їх реально от, ну, просто вона прикрила цими шкульками, якими я декорувала торт. І там вирівнювала ці там зірочки, які на проволочках йшли, цей весь декор поправила і все, все було чудово. Бо я пропонувала клієнтці, щоб вона, якщо у них є час, відправила мені торт назад, я б його поправила без проблем. Він повністю з'їхав, я ж кажу, аж на край торту, але йому нічого не було. І це звичайний ганаш, бо мені там дівчата щось пишуть, ті, які там питають про рецептурник, про курси, кажуть, бетонний ганаш. Я роблю, я не використовую глазуль в ганашах, я використовую чистий шоколад і з маслом. У мене ганаші на маслі і білому або чорному шоколаді. Все, там більше немає нічого. Якщо правильно зробити збірку торту, як у мене показано в довіднику з ярусними тортами. Якщо його зробити конструкцію, якщо це ярусний торт, класно. І якщо його нормально зібрати, зробити стабільну начинку всередині і правильно його покрити чорновим кремом, потім зверху ганашем, якщо ще зверху потрібна мастика, то це взагалі він з мастикою зверху після ганашу доїде на край світу. Через те, що молочка, яку я використовую, вона не тягнеться від, якщо вологість висока, вона не йде саплею, як оце, знаєте, якщо ви використовуєте таку мастику желатинову, то вона від високої вологості починає так прямо липнути оце ось. У тієї так немає, в неї від конденсату вона буде братися конденсатом, з неї буде стікати вода, часом кольорова, якщо торт кольоровий, але воно буде все одно тверде, і при цьому доїде він все одно. Тобто можна цю воду просто промокнути серветкою, і торт, ну, якби, торт доставили, промокнули і віддали. При цьому він залишився стабільний, в нього не поїхали нікуди, ніякі сторони, все рівне, все чудово. Так. Пахне? Непогано пахне. Так, з кокосовим борошном, я ж кажу, воно дуже гігроскопічне. Дівчатки, хто буде пекти з кокосовим борошном, знаєте, що оце, ось дивіться, я його зараз просто ковриком, пергаментом іншим розподіляю, воно все одно там знизу все потріскане. Борошна ми беремо менше, ніж по рецептурі з цим кокосовим обов'язково, бо я бачу, що це засухе. Або покладіть при замісі трошки більше масла. Я отакво його розкатала, воно, бачите, все порепалось, і потім вручну його взяла і втрамбувала отак от до купи. Воно зліпляється нормально, просто що воно більш крихке йде. Так от його все прямо придавила, затулила. І потім можна вирізати. Я ще раз його катну. У мене там уже та щісточка практично готова. Вже румяна. Я думаю, що це має бути цікавий варіант.
плануємо, бо кокос у нас це також горіх, він також жирний, майте на увазі, що дуже сильно, якщо ми почнемо вимішувати це тісто, то воно почне виділяти жир. Так само, як у нас на макарон, коли ми печемо, робимо заміси, ми обов'язково просушуємо борошно для того, щоб воно у нас було не вологим. І тут те саме, у нас не додається ніяка вода. В цій рецептурі є трохи сметани, але вона вступає більше, вона вступає в дію з розпушувачем. Тобто вона більше впливає у нас на консистенцію тіста. Так, я дістаю поки той лист. Нехай воно трошки постоїть тут охолоне. Бо я переживаю, що я поки буду вирізати. Я забуду про нього, він збереться. Та ні, він ще сильно білий. Добре. Мені там тоді кричить якось, подивився. Я пам'ятаю, колись був ефір, я вже не пам'ятаю тему, але пам'ятаю сам прикол, що ми так за... Ну, я щось розказую, я завжди, коли розказую, мені прям цікаво самі щось розказати. І я розказувала, не пам'ятаю вже що, але в результаті у мене ганаш переплавився вообще. А, масло перегріло, масло на ганаш. Я вирішила поставити на пару секунд до мікрохвильовки, щоб... Ну, щоб розставнула масло, було ж холодно, і в мене в майстерні тут влітку жарко, взимку холодно, і масло саме б ніколи до кімнатної температури не нагрілося. І, власне, масло перегрілося так, що там від нього сама водичка залишилася, що добре, в мене було якесь запасне ще масло, і я заново гріла. То зараз важливо, щоб не згоріла ця цифра. У мене залишки тіста є, але не хотілося б згорівших цих коржиків. Так давно їх не робила, аж так прямо ностальгія. Так, цифри, ви бачите, я роблю такі великуваті. Це виходить альбомний листок 30 см. У нас вони в висоту і 20 см, там ми відрізали сантиметрів 4, тобто десь сантиметрів 16 у нас вони в ширину. Дістаємо це все зайвеньке. Боюся припихти. Так, от дивіться, перша у нас цифра є. Я тут поставлю, хай вона трохи охолоне. Я тим часом приберу з цієї цифри зайве тісто. Думала, якось воно швидше буде. Думала, так ми раз, одне за одним почуємо. А тут можна було половину попекти до ефіру, а тут тільки три хісточки спекти. І ми, поки у нас буде охолоджуватися останній оцей ось коржик, ми тоді станемо, зіб'ємо крем на вершковому сирі і, власне, у нас вже буде перемазування. Тут довго чекати не потрібно. Чому я, власне, і вирішила проводити цей ефір через те, що я знаю, що це досить швидка, але монотонна робота, при якій мені взагалі не потрібно нічого думати, і я можу щось заодно корисне розказати. Так. По доставкам, якщо вам цікаво, по весільним тортам. Недавно я робила доставку в Трипільське сонце. І це ж через весь Київ. Якщо ви пам'ятаєте, в той день саме залило весь Київ. І я просто їхала так по пузо в воді. Не знала, коли навіть і доїду до тієї, до того ресторану. Але якимось чудом я там не сильно спізнилася. Але, звісно, конденсатом торти сходили тоді страшенно. Це було перед моєю відпусткою. Я відразу робила багато тортів і знімала відразу декілька уроків. І ті торти весільні, я відповідно також їх зняла. В мене був один весільний ярусний, один був ярусний зі схованим муляжем всередині. Для того, ну, потрібно було більш масивний торт, хотіли прямо повище, але там на 10 чоловік. І я запропонувала вставити, зробити нижній муляжний ярус, верхніх два у нас було на 5 кілограмів дістівних. І там в ці
цей торт, там була так машина цей, врізана. Я там виставляла ще в сторіс відео, як я ліпила цю машинку в 100 разів пришвидшене. І, власне, торти страшенно просто сходили конденсатом. Так от, торт з велюром зверху, це взагалі така краса. Навіть хоч по ньому там стікала вода, ну, бо на дворі лило просто як з відра. Торт уж взагалі нічого. Тобто я його промокнула, жирна поверхня, вона все від себе відштовхує. І відповідно, я ж кажу, якщо це така печаль, що погана погода на дворі, дощ, то раджу все-таки робити ці велюрні торти. Так. З ними просто чудовий результат виходить. А другий торт я робила з мастики. Його забирали цей торт в велюрі самі люди. Тобто там мені дуже важливо було, щоб торт заїхав без моєї участі добре. Все вийшло, там Вишгород вони його відвезли тоді. А інший торт, це Трипільське сонце в мастиці, я відвозила сама. І там, звісно, була ось така проблема з тим, що дощ лє, мастика ця мокра, але... Я ж кажу, все доїхало просто чудово, незважаючи на те, що торт спітнів зверху, все промокнулося зайве і все було дуже стабільно. Мені потім присилали з весілля фото, відео, тобто там вони його прямо аж зажимали руками і обнімалися з ним і гризли той торт на камеру. Взагалі молодці, дуже великі. Я дуже щаслива залишилася від того, що все вдалося, і ця погода, ну всі розуміють, що дощ, це, не знаю, це значить, саме страшне, мабуть, що може статися, бо, по-перше, в цю погоду треба якось торти ще донести до машини навіть, коробка, щоб не намокла, щоб все було добре, а коли зверху лє, як з відра, то це задачка така зірочкою трохи. Ну, аж цікаво мені, що у нас вийшло з цим кокосовим борошном. Нормально. Жується добре, не тверде. Ці краючки, які запеклися, у нас трохи твердіші по центру, практично м'яке. Я думаю, що після того, як ми відсадимо зверху чіз, потягне в себе ще вологу додатково, і буде якраз нормальне сабле, яке ми любимо. Тобто можна робити з кокосовим борошном спокійно. Мені сподобалось. Бо я ж кажу, я кинулася, я думала, що в мене, по-перше, мигдалеве ще залишилося, а його не залишилося, я його пустила якраз недавно на мигдалевий торт. А по-друге, я побачила це кокосове борошно і взагалі навіть не згадала, коли його купила. То воно дуже давно вже лежало. І так і вийшло із ситуації. Заміс я робила, там на відео ви побачите, масло було прохолодне. І, в принципі, його відразу можна було б і розкатувати. Те, що я залишила так, як по рецепту, щоб воно вистоялося, не потрібно йому було вистаюватися, відразу мені було б значно легше розкатати. Зараз воно постояло, кокосова стружка, все, ну не стружка, а борошно, там дійсно дрібне кокосове борошно було, воно в себе витягло всю вологу, яка у нас тут була. І відповідно тепер досить крихке це тісто у нас виходить. Я також його розкатую, також воно печеться, але, звісно, естетика трохи не та. Воно б, якби я його відразу розкатала, було б менш горбате. Бо тут я його ще руками дотрамбовую, відповідно, воно ідеально рівне вже у нас не виходить. Але от якраз я зараз вам розкажу, і у вас наступного разу буде краще, ніж у мене. А мені для своїх підійде. Слава Богу, торт не на замовлення. І можна експериментувати. До речі, ще треба глянути, вже, мабуть, вистоялась, настоявся желатин. Додати желатинову масу в, як його звати, в карамель. Я її не посолила, карамель, тобто треба посолити карамель і додати туди желатинову масу трохи.
хто у нас не з самого початку, то я розказую, що коли така дуже велика спека, для того, щоб у нас були більш стабільні прошарки кремів, і тим паче, що в мене доставка планується, ну не доставка, я вестиму торт до своїх рідних, до боярки. Дорога довга, жарка. Хоч в машині буде кондиціонер, але ззаду в багажнику буде не сильно кондиціонер. Так, у нас зараз виключиться ефір. Я вийду, збережуся і перезайду, підключуся. Будь ласка, приєднуйтеся далі. Приєднуйтеся, зараз я шукаю круглу насадку, необхідну для діаметру. Ось тут у мене діаметр десь 7 мм. Відрізаю носик у мішка. І працюємо швидко через те, що теплі руки, жарко в приміщенні і без холодної діжі буде крем дуже швидко нагріватися. Так. Є. Я сюди накладаю зараз 210 грамів. Це крем, який у мене піде на один прошар. Зараз я трохи нанесу для того, щоб приклеїти ці цифри. Акуратно зняла і акуратно перевернула. Потім оці всі крихточки можна щіточкою змести. Ні, потім все одно ще будуть зверху падати крихти. Так, швиденько, зараз дуже швиденько. Пам'ятаємо, що у нас тут тепло і швидко все грітиметься. Ставимо ці точечки по всьому периметру шестірочки. Крем тримається добре. Якби не додали желатин, то хто знає, як би він себе вів через те, що я ж кажу, ну дуже прямо жарко, я стаюся мокра. Дуже велика спека. Так, по краю ми пройшлися точечками по центру. Навколо центру цієї щісточки проходжуся. А потім, щоб було однорідно, спершу роблю отак от лінію. Потім між ними. І далі дивимося, де у нас залишилися більші проміжки. От залишками крему ми просто його розповсюджуємо. Якщо зробити інакше, то у нас може не вистачити крему. Щоб у нас точно він весь пішов сюди, ми робимо так. Так, бачите, досить такий солідно шар виглядає, коли його таким чином розчпокали. Серединку у нас видно не буде, у нас буде зовні видно тільки те, як оздоблений край. Так, після цього я беру ще один мішок і беру салону карамель, ту, яку ми приготували.
Карамель ще, звісно, не дуже стабільна, тому в нас вона буде дуже тоненькою цілочкою. Роблю буквально там 4 мм отвір у мішочку. І не повсюди, а такими цяточками, де не де, додаю карамель. Якщо ми її налємо забагато, то у нас буде дуже приторний цей торт. Буде несмачно. А так воно буде акцентами. Так. От цього у нас достатньо. Все, беру наступну чисточку, відділяю від пергаменту, струшую відразу там крихточки і накриваю зверху. Накладаю ще 210 грамів мішок. Тобто в мене разом зараз там має не вистачати 420 грамів. І відсаджую тепер знову по аналогії, як і минулого разу. Так. Саджу. Там я бачу, питань поки ніяких немає. То. Якщо є, то пишіть, я потім прогорну, подивлюся, якщо щось було. Але я бачу, що багато людей туди-сюди додавалися, і там питання буде досить важко знайти. Тому, якщо у вас є якісь запитання, пишіть зараз. Вони будуть уже недалеко, бо зараз уже у нас фініш практично. Я нагадую, що торт я роблю для себе, для своєї сім'ї. Тому я така взагалі тут на розслабоні перед вами. Футболці, але в футболці я, власне, би так працювала через те, що, вибачте, але влітку, коли тебе ніхто не бачить, працювати в кітелі, то це якась, якщо це не робота з гарячими речовинами, якщо ми нічого не варимо, ні карамели, нічого, то це зайве трохи. Так. Розподіляємо крем. У нас діти таке дуже люблять. Ці всякі вкусняшки з тортів повиколупувати. Це прямо святе, але, я думаю, всі діти такі. І дорослі такі. Ефір буде збережено, так, ефір буде збережено, обов'язково я там вже позберігала попередні, то можете заходити дивитися, що ми робили перед тим, але там, власне, у нас трохи вирубало в мене світло, бо чоловік прийшов, і він не знав, що в мене тут зараз духовка включена, і включив кондиціонер, тому було шматочок одного ефіру, його, можливо, навіть видалю, щоб він не заважав потім. І залишу тільки оці повні ефіри, яких уже ми, власне, щось робили. А той шматочок, щоб нікого він не смущав. Рецепти. Я бісквіти, оці ось коржики замішувала завчасно. Тобто вони мають бути вже тісто готове, охолоджене на початку роботи. Тому я його замісила, але зняла на відео. І обов'язково потім рілсом виставлю. Це рецепт моєї подружки Тані Утєхіної. Досить непогано вийшло. Єдине, що я замінила, я зробила замість мигдалевого фундучного борошна, у нас тут кокосове борошно. Воно, я вже говорила на тих ефірах, для тих, хто не захоче передивлятися, зараз розкажу. Це у нас борошно, і це більш гігроскопічне, воно виходить, дає більшу твердість, але, власне, і смак також дуже цікавий. У нас в комплекті з цим, в поєднанні з цим кремом буде дуже все добре, він потягне вологу в себе з крему і все поріжеться нормально завтра. Тим паче, що торт ще добу треба стояти в холодильнику.
У мене було кокосове саме борошно, не стружка. Тому майте на увазі, якщо захочете брати кокосове борошно, берете кокосове борошно, але зменшуєте кількість пшеничного борошна. Або трохи менше цього горіхового борошна кладіть, бо досить такі тугенькі вийшли, можна грамів на 100 пшеничного борошна покласти менше. Зараз я викладаю верхній самий шар. І його нам потрібно вже зробити таким, по-перше, більш однорідні оці ось шарики викладати, а не так, як я з вами говорю і не думаю про це. І у нас вже не буде оцього цвакала-чвакала по центру. Рецепт на русском нет, нельзя. Так, я буду потім викладати сюди декор, і власне ми будемо вже бачити повністю, що у нас тут є. У нас, якщо буде оце чвакала-чвакала поверху, то буде дуже некрасиво. Тому стараємося робити досить акуратно, не відволікаємося, ловимо дзен, стараємося зробити їх всі більш-менш однакові. Спершу знову ж проходимо по периметру, а потім будемо йти по центру. Навіть якщо там десь вийшли у нас невеликі проміжки, нічого страшного. Якщо там просвічує трохи бісквіт, в даних тортах це допустимо, це нормально. Ми і так бачимо збоку розріз цих коржів. Мені все, вибачте, називаю бісквітами ці коржі. Тут, власне, пісочка, це сабле. Тому до бісквіту тут, власне, ніякого взагалі відношення немає. Так. Це такі хвилини, звісно, аудіокнижка була б взагалі просто вогонь. З аудіокнижкою працюється весело. Так. Вже трохи залишилося нам цих куляк накласти. Вже відчуваю, як мене печуть очі. Капець з цією спекою. Завтра буде ще жаркіше, ніж сьогодні. Я, чесно кажучи, не знаю, як я це переживу. Ой, завтра ще в дорозі, мені за кермом довго їхати. Так, от і практично щісточка наша готова. Зверху ми вже не робимо нічого з солоною карамеллю, нічого не льопаємо. Вона у нас вся всередині. Якщо десь бачите досить такі великі проміжки, то там можна ще трохи цявочку таку чпухнути. Цього достатньо. Так, і тепер можна трохи буквально посунути. От коли ми бачимо, де нам потрібно, ось отак от я хочу, і поруч у нас отак от буде нолік. Так. Є. На нолік знову. У нас там 400, скільки зараз не вистачає? 620 у нас не вистачає. Беремо ще 210 грамів. 210 грамів, це у нас буде 800, скільки? 800, уже 60, ні, 840 у нас має зараз бути. Багато. Так. І відсаджуємо тепер цей нолик. Також проходимося спершу кульками по краю акуратними, а потім по центру, як попало. Так. Працюємо. Якби ми відсаджували просто з розрізаного мішка, то в нас би
Навіть такої круглої форми не було б, вона була б скошена на один край. Бо є у мішка все-таки боки, які склеєні, і вони мають більшу жорсткість, ніж край весь інший. І це псувало б зовнішній вигляд. Тому я все-таки раджу використовувати насадку. Насадка і результат буде значно кращий. Так, і тепер відсаджуємо. Так, ставимо цявочки. Накриваємо нолик-ноликом. Я, чесно кажучи, думала, що їх швидше пороблю. Ось вони аж надоїли мені вже. Так, залишаю там трохи більше, щоб мені точно вистачило на верхушечку, красиво все закрити. І викладаємо наступний шар. Для роботи на замовлення. Тут ми все пробили так само. Рукавиці б я так само не одягала через те, що я вважаю, що... Ну, не я вважаю, а взагалі Санпін і Хасп всі так вважають. Рукавиці ми повинні одягати тільки тоді, коли у нас вже йде контакт з готовою їжею. От в кінці я буду своїми лапами брати цукерки, викладати нагору. Це вже треба робити в рукавичках. Але я їх залишила в будинку і зараз не хочу бігти. Торт для себе, тому їстимуть мої полапані мною цукерки. Якби не це, ну хоча я їх різала, ви бачили, без рукавиць, тому тут, власне, вже рукавиці нічого б не врятували. Але для клієнтів ми так не робимо. Для клієнтів вже треба оцю от саме всю готову штучку, яка у нас буде зверху, взяти в рукавиці. Або дуже ретельно вимити руки і натерти їх спиртом. Випекати чи можна відразу на двох рівнях? Можна, в мене просто духовка погано пече на двох рівнях. І тому я пекла по одному. І плюс ще, поки я розкатувала один, в мене якраз випікався наступний. І через це, власне, я і пекла їх по одному, також через це, бо ну, я просто не встигала їх швидше розкатати, бо я ж з вами тринжу. Поки я говорю, воно там печеться. Коли я працюю мовчки, то я в основному працюю швидше, якщо хочу. Якщо не хочу, то не працюю швидше. До речі, по цьому торту, по торті цифри, я думаю, що свій класичний варіант зі звичайним сабле я також буду все-таки додавати в калькулятор і в рецептурник, ну, бо це все-таки популярні замовлення. І також туди будуть додані павлова, буде додані капкейки, кейк-попси, те, що на кенді-барі часто замовляють, макарон. Тут додам з декількома стандартними начинками, щоб також у вас було уявлення про їхню собівартість. Бо багато хто пече макарони, не знає, скільки вони коштують, на жаль. Потім ти бачиш, що такий не макарон по 50 гривень. Якби це прикольно, я їх тоді купую. Але я розумію, що людина нічого там не заробила. Тому, дівчатка, хлопці, у кого є запит на вирахування собівартості, заходьте на мою сторінку і на одну, і на другу, на сторінці з уроками, на Кейк із Арт, я також вже виклала інформацію по калькулятору. Будь ласка, та тут це буде для вас допомога просто дуже велика. Ви знатимете, скільки коштує ваша робота. Дуже часто я бачу, що ну, от люди кажуть, вони беруть дорожче торти, ну, от, не мають люди змогу, але
Я тоді, чесно кажучи, не бачу фінансової доцільності взагалі проводити далі цю діяльність, якщо ви не можете щось продати. Наприклад, якби ви закупили партію шкарпеток, так, ну, там немає творчості ніякої, ви просто її закупили, а у вас її не беруть. І ви сидите, ну, якби, і кажете, ну заберіть уже, там, я їх купила по 30 гривень за пару, розберіть їх по 20. Їх у вас один раз розібрали, просто щоб ви відбили хоча б якусь частину своєї вкладених собою коштів. Ну ви ж не підете ще раз купити шкарпетки по 30 гривень, щоб продати їх по 20. Ну якби це нелогічно. Тут те саме, ви можете один раз там прошльопати стортом, неправильно вирахувати його собівартість. Другий раз ви можете там зробити знижку людині, яка вам, можливо, приведе інших замовників. Вона вам зробить хорошу рекламу, або це ваш товариш, або це благодійний торт. Але постійно в мінус ви працювати не можете. Постійно працювати в мінус – це, ну, якби, трохи нездорово, це пахне чимось неприємним. Тому я раджу, як мінімум, розібратися з питанням своїх фінансів. Зараз, ну, якби, часи досить скрутні, собівартість сировини дуже виросла. І при тому росту цін, ну, сильного такого я не бачу. Уже, слава Богу, у багатьох я бачу там торти від 700-800 гривень по Києву. Але я знаю, що в областях досі багато хто робить торти по 400 гривень за кілограм. При собівартості торту в 200-220 гривень. Саме дешеве я порахувала, в мене коштує 180. Тобто, про що йде мова? У нас йде одна частина нашої собівартості, ну, власне, те, за що ми купили продукти. Потім ще така ж сума у нас приблизно йде на те, щоб купити розхідники, оплатити коробку на торт, оплатити там доставку цієї сировини. То воно все одно у вас розходиться по роботі. У вас там зламався міксер, це все, це у вас буде ще одна частина. І потім ви тільки після цього і то під питанням почнете заробляти. Бо я за те, що треба ще вкладати вартість інвестицій ваших майбутніх, те, за що ви будете потім купувати нові, нові якісь інструменти, вам захочеться чомусь навчитися, ви захочете там купити курси, вам потрібно на це гроші, їх потрібно взяти не з кишені, а з того, що ви заробили. Тому дуже раджу рахувати все, що ви робите, як мінімум, щоб знати, що ви не впрацювали в мінус. І для того, щоб ви знали, скільки ваших особистих грошей лежить в заробленому. Бо часто ви отримали за тортом 1,5-2 тисячі, із них вирішили собі, що 400 гривень у вас пішло, ну ви там потратили відразу 1000 там, або 800 гривень, а на наступну закупку у вас вже немає грошей. Тому ви повинні відразу відкласти те, що ви відкладете на закупку, і потім тільки рештою ви зможете розпоряджатися. Це все я буду розказувати в відео до калькулятора вартості і собівартості тортів. І там значно більше я розкажу, бо в мене перша освіта фінансова. Я, власне, з цим також непогано розуміюся. Так, в принципі, можна було трошки більше робити шатки. Бачите, вийшла у нас така 60-ка. Я її навіть до вас, ні, я до себе її залишу повернутою. Я просто до вас повернуся, щоб ви бачили, як ми будемо зараз викладати декор. Тут багато хто робить такий... Все одно вона зеркальна. Дуже часто я бачу, як дівчата починають прямо симетричненько отак по центру все викладувати однаково з усіх боків. Не робіть так, от ніколи так не робіть, це не виглядає красиво, це не виглядає вишукано, повинна бути якийсь хаотичний, якийсь, не знаю, як це назвати, але красивий хаос має бути. Якщо цього не буде, то буде воно все виглядати настільки вилизано, як зошит першокласниці. Так. Зараз я візьму. Не знайду свої більші пензлики, хоча б невеличкий пензлик. Оце от все тут, що дуже близько до тортів, треба змахнути. Решту я потім зачищу. Я візьму чисту мочалочку новеньку і нею замию підставку. Серветку вдома візьму на крайній вину. У мене все в будинку просто залишилось після закупки. Я частину забула сюди перенести.
Є. Так, ми завжди починаємо з найкрупніших якихось елементів. В даному випадку це оці снікерси. І ми їх викладаємо під різним кутом, так, щоб були видні розрізи. Дивіться, я сюди поклала, по діагоналі сюди поклала. Знову ж. Сюди поклала. Також розрізом, щоб було видно красоту, цю те, що смачне. Сюди поклала. І стараємося їх так розкладати, щоб вони у нас більш-менш пропорційно лежали. От зараз ми зупиняємося. Краще ми потім додамо ще, ніж зараз завалимо снікерсами цими весь торт. Так, тепер я беру ці наці. До речі, снікерс і наці виглядає практично однаково. Це я взяла цей лайн, який в пупиришку. Так. Потім візьму цих шагети. Тут розкладу. Золотком покриємо вже в самому кінці, чисто десь дамо натяки, знаєте, на золото. Бо якщо ми почнемо прямо заливати золотом всі цукерки, ну, по-перше, це не естетично виглядає, це виглядає як жлобство якесь таке капітальне. По-друге, це не дуже серйозно і не дуже їстівно. Я розумію, звісно, що це інертний матеріал, він як в нас зайшов, так і вийшов, але тим не менш краще в себе пхати поменше того, що не вирос ще на природу, я вважаю. О, це мої діти будуть щасливі племінники. Їм взагалі пощастило з тим, що у тітки заболів живіт. І вона не змогла зробити хату з цим. Тож я збиралася робити для батька торт у формі будинку і поруч там на будинок посадити лелек, посадити там квіти перед будинком, наліпити цукрових там соняхів якихось, оце все. Але я ж кажу, мене так якось скрутило вчора, що я зрозуміла, що я почати роботу не можу. Тому бігом все передумалось, вирішився ось такий от варіант. Як на мене виходить досить непогано. Тепер додаємо яскраві акценти. Оці от золотенькі сюди розкидуємо кульки. Так само спершу крупні. І несиметрично, пам'ятаємо, це робимо. А потім дрібніші. До речі, дуже непогано виглядає отак от також в золотому просте соняшникове насіння в шоколаді. Чудово взагалі. Це і недорого виходить. А вигляд має дуже ефектний. Так, є. І тепер у нас залишаються лахина. Лахину я кладу обов'язково цією шапочкою її доверху. Щоб у нас не жопками вона була зверху, а шапочками. З макрожочками. Не знаю, як вони називаються. Точно. Це у нас чоловічий торт, тому таких якихось яскравих дуже кольорів я сюди не робила. Я думала сьогодні, можливо, купити ще сюди черешню полуницю, але, чесно, забула. Якась у мене вилетіла взагалі з голови, що я хотіла взяти. Тому у нас буде тільки лахина тут. Але так як у нас діти, племінники мої взагалі не їдять ніяких ягід, тому я думаю, що мені тільки вони подякують за те, що тут більше нікого немає. Ще трохи додаємо. І ще декілька брецелів я потім сюди додам. І під золоті мощі. І готово. Бачите, що це дуже прості торти. Такий же торт дуже легко могла б зробити будь-яка господиня, будь-яка мама. Тому, якщо у вас немає схильності до складних там скульптурних тортів, то ось, будь ласка, користуйтеся. Все вийде. Тут важкого немає нічого. Дітям буде цікаво повикладати оці ось всі штучки зверху. Та навіть і відсаджувати крем всередину вони також зможуть. Тому це такий торт, який можна робити і з дітьми.
Зараз я гляну, ці брицарі тут в тему чи ні. О, так, да, трошки брицарі сюди такі. Якраз на тему чоловічого торту вони чудово сюди підуть. Чогось тут не вистачало, то саме їх. Чоловікам ще часто кладуть на такі торти алкоголю, пляшку чи щось таке. Мене батька не п'є, тому алкоголь можна не витрачати сюди. Ось так. І беру золоту фарбу. Змішую обов'язково зі спиртом, не з горілкою, а зі спиртом. І ним підфарбую, просто відтінок зроблю золотий на цукерках. Такі зовсім такі полосочки. Де-не-де можна так от на лахині зверху зробити такі цяточки. І буде все симпатично. Як сімейний торт, просто чудово, саме для такого негучного свята підійде. Все, готово. Ось такий торт у нас вийшов. Я ще проклею потім по краю самоклеючу цей скотч звичайний, двосторонній, і приклею стрічку по краю, щоб не було видно у цієї дерев'яшки. І, власне, все. Торт зараз ховається до холодильнику, і потім я його завтра вже поставлю в коробку, повезу до боярки. Доїде він без варіантів, він навіть зараз, бачите, що можна було б його і зараз кудись везти. Він досить стабільний. За рахунок того, що ми додали трохи желатину в крем, у нас стабільність його значно підвищилася. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам хоч трохи було цікаво і корисно. Я знаю, що в мене зазвичай ефіри про більш такі оригінальні торти, скажімо, я такого простого торту ще, здається, ні разу не робила в ефірі. Щоб просто якусь таку хрень зібрати. Але ну, насправді, що ну, і це має місце бути, не тільки скульптурні торти я вмію робити, і, власне, завтра я ще дістану один мусовий торт. У нас, я навіть не уявляю, скільки людей завтра збереться. У батька давно ніхто не бачив, він скільки часу, це півтора роки, пробув на службі військовій, і хоча б завдяки пенсії він пораніше повернувся, бо, ну, звісно, багато людей, на жаль, багато чоловіків і жінок додому повернутися, що поки найближчим часом не зможуть. Вам дякую дуже за увагу. Та треба виходити частіше, я сама це знаю. Але якось воно постійно, саме тоді, коли робиш щось цікаве, ну от не до того, щоб виходити зараз і з кимось говорити, воно вічно, ви самі розумієте, в самі такі моменти, або бардак такий, що ти нікому не покажеш, або ж сама така вся замилена і стомлена, що просто не хочеться нічого, але я вже сама думаю, хоча б коли фігурки ліпити, треба включати ефір та бачитися з вами, бо і сама скучаю за тим, щоб як раніше, частіше все-таки виходили ми в ефіри, бо ну, і настрій був трохи інший, і якісь марафони ми постійно проводили, постійно у нас якісь там були тусовки кондитерські, якось воно, звісно, ну, час був інший. Але сподіваємося, що дівчата цей час також у нас повернеться, і, власне, у нас у всіх буде і настрій, і сили, і здоров'я на те, щоб і виходити в ефірі, і працювати, і робити круті, класні торти. Дякую дуже за привітання тату. Завтра буду фоточки виставляти зі свята. Дуже давно не бачилися. Це я його не бачила з зими, здається. Так, взимку він приїжджав на день до мене. Сюди вони в гості приїжджали. І з того часу якось ми не бачилися. Але це також нормально, я вважаю. Віка, наскільки осіб приблизно цей торт? Так, ну дивіться. З тим, як ми їмо, то якби такий торт ми можемо спокійно з'їсти в чотирьох. Але, власне, взагалі подібні торти розраховуються по 150 грамів на людину, так як у них немає мастики, так як у них зверху немає важкого декору, то 150 грамів на людину буде достатньо. 100 грамів – це вже будуть дуже маленькі шматочки, а 150 – нормальні. Якщо буде 200, то вам будуть вдячні ваші
гості. Бо зазвичай в мене оці торти цифри мекають взагалі зі столів. Скільки я разів робила їх на свята, вони завжди просто улітали. Я не знаю, чому я їх рідко роблю, але насправді ну, вони дуже смачні. Звісно, не такі ефектні, як скульптурні, і відповідно від мене всі чекають там якихось таких вау-тортів, і я їх і відпрацьовую. Зазвичай на своїх, коли хочеться зробити щось таке, на що клієнти не погоджуються, то страждають рідні. Тому так от. Так, це у мене окреме приміщення від будинку. Раніше тут був, я не знаю, нутрій колись, коли ще чоловік мій як тільки народився, тут ну, взагалі я до нього приїхала, тут був сарай. Ми збили всі стіни, позбивали повністю до голого кирпича, заново все переробили, зробили тут мені невелику майстерню, провели сюди воду, і це я тут вже працюю років 7, мабуть, останніх. Тобто це у мене в одному дворі з будинком приміщення, але воно окремо водночас. Тобто мені і недалеко йти на роботу, і мені не треба за нього платити оренду, і в мене тут стоять мої холодильники, тут мої всі інструменти, і вони не заважають моїм родичам всім. Я можу вночі тут трохи навіть пісні поспівати. Хіба сусіди, можливо, трохи страждають, коли вікна відкриті. Коржі, ні, вони без меду. Я виставлятиму окремо невеличке відео, я зроблю. Це схоже на сабле тісто. Там масло, трохи зовсім сметани. Зараз прочитаю, що я сюди поклала, але виберіть половину менше, бо ви бачите, що в мене залишилось 880 грамів з кіло 400 тіста. 12 жовтків, 670 грамів цукор, 1,5 столових ложки сметани, 1,5 чайних ложки соди, масло вершкове 370, горіхове борошно 270 і пшеничне 800-900 грамів. От я поклала 800, мабуть, краще треба було класти 800, бо я ж кажу, горіхове борошно я поклала кокосове, а не мигдалеве, не фундучне. Воно в себе потягло практично всю вологу з тіста. І ви бачили, що власне було досить воно таке туге і сильно кришилося. Для сабле взагалі це нормально, сабле воно таке і є. Між пергаментом я зазвичай його розкатую. І воно, ну якби, без другого пергаменту взагалі не можна його і розкатати, воно все липне. Не так швидко. Я взагалі завжди переживаю, що я дуже повільно говорю. Бо я коли передивляюся відео свої з уроками, я так торможу часом. Я от одне слово сказала і щось там глажу. Ви кажете, не так швидко говори. Ви рецепт записуєте. Дівчата, рецепт буде. Я вам просто прочитала, що тут є. Я ефіри всі позберігала попередні, вони всі є. І як я замішувала це тісто, я окремо зняла на камеру. Там 14 хвилин записалася в мене, я щось пришвидшу, щось цей, і зроблю окреме відео саме по цьому тісту. Мені його давала подружка, точніше як, вона мене годувала колись цим тортом, а я в неї, власне, вже стибрила зі сторінки. Таня Утєхіна, тата торт, заходьте до неї, тата торт рецепти, дуже класні рецепти у неї. Привіт, ти раніше працювала в компанії Велмарт. Я там попрацювала, можливо, півроку тільки. Це не моє. Звісно, мені було цікаво попрацювати технологом, але, власне, творчості там немає, звісно, ніякої. Ну і хто працював в Велмарті, я думаю, той розуміє, чому я пішла. Мені там не сподобалось працювати. Та й таке. Ой, я рада бачити. Взагалі, я через це і виходила. Думаю, хоч ну, ясно, що так кожного не побачиш наживо, але хоча б слова там почути від людей, яких 100 років там не бачили, не чули. Дуже приємно. Ефір вийшов дуже довгий. Я думала, чесно, що швидше це все в нас пройде і що ми там за півтора ефіру все закінчимо. Але дуже якось воно все довго каталося. То мені чоловік світло перерубив, паразит тут на кухні. Але тим не менш все доробили, все вийшло. Торт, я ж кажу, досить простенький оцей такий вийшов та циферка, але я впевнена, ну, якби на сімейну зустріч це буде просто чудово. Я ніколи не привожу просто бісквіти, перемазані кремом, як там хтось каже, що там брізками сім'ї харчуються, в мене такого немає, в мене в основному завжди є в морозилці якісь там, я залишки бісквітів акуратно перемазую кремом, і в мене такі вкусняшки завжди є в морозилці, якими я підгодовую своїх, і вони, власне, вже на це все взагалі ніяк не реагують. Тому я, ну, тут чисто хочеться привітати батька, я за батьком скучила, і хочеться привітати його з ювілеєм, це 60 років воно один раз в житті буває. Тож,
Ну, в принципі, 59 один раз буває. Але минулого дня народження ми ще були всі поокремо, навіть всі в різних містах були. А цього року вже всі зберуться. Я сподіваюся, вже роз'їжджатися ніхто і не буде нікуди. Та й таке. Отже, на цій чудовій ноті нагадую, що у мене сьогодні вийшов, точніше, я вийшов анонс, не урок ще, а вийшов анонс уроку. Калькулятор я сьогодні вночі написала, який рахує собівартість і вартість тортів. Заходьте, дивіться, це дуже цікава штука. В сторіс я зробила посилання на YouTube, або в кого є мій YouTube, заходьте, в YouTube також є відео, я там показую, розказую, що це за програмка, дуже крута. Якщо вам потрібно рахувати собівартість тортів, вона вам дуже знадобиться. Також у мене зараз діють до кінця цього місяця знижки 10% на всі-всі-всі мої уроки. Там є для початківців дуже класний базовий курс. Ми його проводили наживо в студії Kenwood, вона тоді ще працювала. У нас тоді так само вирубали світла, у нас не було ці повітряні тривоги були. Але ми за один день встигли зробити 3 торти від випічки до кінця з декором і з ліпкою, з усім. Тобто ми все це робили прямо на місці, і за один день ми все встигли, все вийшли дуже стабільні торти. Тож там ловіть лайфхаки по тому, як швидко стабілізувати торти, як зробити, пришвидшити свою роботу і при цьому не втратити в якості, в акуратності і в смаках. Будь ласка, чудовий курс. Власне, мене там часом пишуть, питають, а який у вас, що ви порадите? Ну, власне, мені кожен подобається, у кожному є свої якісь такі оригінальні речі, яких немає в інших уроках. Це все дуже цікаво, і я сама просто так їх би не знімала, якби мені не було цікаво їх робити. Тому заходьте, дивіться до душі, вибирайте собі, кому що подобається, тим паче, поки є можливість за меншою ціною це все купити. Хоча ціни у мене, ну, якби і так не сильно високі, бо я все знімаю сама, монтую сама, роблю сама, мені не потрібно ні з ким ділитися, у мене немає спеціальної фотостудії для цього, у мене все це знімається тут. Але при цьому все видно, все я розказую, сподіваюся, доступно, дівчата мої не жалілися ще ні разу. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, що вам дійсно було цікаво і ви не нудилися, поки я катала ті коржі. Кому цікава рецептура, то я виставлю її, навіть сьогодні виставлю, бо я вже торт доробила, я тепер модна і можу йти відпочивати. Зараз пополиваю свої газони і виставлю вам всі відосики. Тому до зустрічі, сподіваюся, в мене буде натхнення виходити частіше. Вже скоро спека спаде, то можна буде вже і організовувати ці всі ж речі, бо, звісно, при 35 градусах то сильно не поліпишся і сильно тут не попрацюєш, поки робочий день, а вночі якась уже й не камільфо, я вночі дуже рідко працюю, тому стараюсь такими бігом, забігами прибігла, щось зробила і втекла звідси нафіг, бо від роботи дохнуть коні. Отак. Все. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на моїх уроках. Сподіваюся, буду вас рада бачити в наших чатах. Буду рада вас бачити. До зустрічі і до наступних ефірів. Пока.